Українська влада не могла не посилити роль української мови в освіті. Так Петро Порошенко під час зустрічі з освітянами висловився щодо резонансної 7-ї статті закону про освіту. Саме до неї виникли запитання в деяких наших міжнародних партнерів. Стаття передбачає, що нацменшини в Україні зможуть вчитися рідною мовою тільки до 5 класу. Потім предмети викладатимуть лише українською. До слова, закон про освіту сьогодні набуває чинності. Про що тут дискутувати? Людина, яка закінчує українську школу, має вміти говорити українською мовою. І, звичайно, в мене прохання і до вас, дорогі і шановні вчителі, щоб престиж мови ви підвищували не лише на уроках, але й в спілкуванні з дітьми. На перервах, в виховному процесі, щоб діти бачили, що українська мова для вас – це не є суха норма закону, а живий засіб повсякденного спілкування.